Чи траплялося тобі раптово відчути біль, який не твій? Сум у грудях, що прийшов, коли друг мовчить? Тривогу, яку відчуваєш ще до того, як близька людина подзвонить і скаже: «Мені важко». Це не випадковість, це квантова емпатія. Світ давно перестав бути набором розділених тіл. Ми не окремі істоти, а хвилі у єдиному океані свідомості. І коли один рухається, інший відчуває відлуння. Твої думки, емоції, почуття — це не просто хімічні реакції. Вони мають форму, частоту, вібрацію. І ця вібрація не зникає у повітрі, вона передається далі. Мати відчуває сина, закохані думають одночасно одну думку, друзі пишуть одне одному в ту саму мить. Це не магія, це резонанс. Квантова емпатія — це міст між серцями, які говорять без мови. Коли свідомість людини торкається іншої свідомості не через слова, а через поле. Ми живемо в морі енергії, і кожна емоція — хвиля. Одні хвилі лагідні, як любов, інші — різкі, як страх, але всі вони взаємодіють. І саме тому, коли ти відчуваєш, не завжди це твоє. Іноді це Всесвіт говорить через тебе, показуючи, наскільки ми з'єднані, наскільки не існує окремо. Можливо, саме тому, коли одна людина зцілюється, інша теж відчуває полегшення. Бо ми не острови, ми — система нервів планети. І поле свідомості — це не метафора. Це живий дихаючий простір, у якому все взаємопов'язано. Коли ти смієшся, хтось усміхається у відповідь. Коли плачеш, інше серце стискається, навіть якщо воно за тисячі кілометрів. Ми думаємо, що це співчуття, але це щось глибше. Це фізика душі. Квантова емпатія — не містика. Це природний механізм, через який Всесвіт з'єднує все живе в одне ціле. Ми пов'язані полем, яке не видно очима, але його можна відчути шкірою, серцем, подихом. На рівні енергії кожна людина — це випромінювач. Коли ти переживаєш сильну емоцію — любов, страх, натхнення, біль — твоя енергія починає коливатись частіше або повільніше. Ці коливання входять у резонанс із полем інших людей, і саме тому вони відчувають тебе, навіть не знаючи чому. Так працює квантова емпатія. Це не телепатія і не магія, це взаємна участь у єдиному полі свідомості. Якщо кинути камінь у воду, хвиля піде до берегів. Так само хвиля твого стану торкається свідомості інших. І якщо вони відкриті, вони щитують її без жодного слова. Саме тому, коли мати раптом прокидається серед ночі, бо відчуває, що її дитина в небезпеці, це не інтуїція у звичному розумінні, це дія поля. Вона відчула коливання, що пішли від душі, яку любить. Іноді ми називаємо це збігом. Але чи може бути збігом те, що відчуває серце, коли логіка мовчить? Почуття — це найчистіша форма інформації. У них немає слів, немає перекручень. І коли людина чиста від страху, її серце стає приймачем. Тоді вона може відчувати інших так само чітко, як музикант чує найтоншу ноту у симфонії. Квантова емпатія — це музика людства. І кожен із нас — нота у цій великій мелодії. Ми або звучимо в унісон, або створюємо дисонанс, коли забуваємо, що належимо одному оркестру свідомості. І саме тому емоції — це не просто особистий досвід. Це форма енергії, що рухається крізь поле. І вона завжди знаходить відгук там, де є відкрите серце. Усе, що ти відчуваєш, не залишається всередині тебе. Кожна емоція — це хвиля, і коли вона народжується, вона торкає не лише твою свідомість, а й безмежне поле, у якому живе все живе.
Ми звикли вважати емоції особистими, але вони ніколи не бувають ізольованими. Радість, страх, спокій, гнів — усе це енергетичні сигнали, що рухаються крізь поле свідомості, так само як звук проходить крізь повітря. Коли ти випромінюєш любов, твоя частота стає м'якою, гармонійною, і все навколо починає підлаштовуватися під неї. Люди поряд стають спокійнішими, ситуації вирівнюються, і навіть простір здається світлішим. А коли ти відчуваєш страх чи гнів, хвиля спотворюється, і поле навколо теж реагує. Ти ніби створюєш турбулентність у повітрі свідомості, і вона торкає інших, іноді навіть тих, хто не знає тебе. Тому колективні емоції мають величезну силу. Коли тисячі людей одночасно відчувають одне і те саме радість, співчуття, біль чи страх, змінюється не лише їхній стан, змінюється сама частота планети. Пам'ятаєш моменти, коли весь світ ніби затамовував подих у скорботі, у надії, у вдячності? Це і є дихання колективного поля, де кожен подих серця як пульс у тілі людства. Наука вже підходить до розуміння цього. Вимірюючи електромагнітні поля людей, вчені виявили, коли ми відчуваємо сильні емоції, серце змінює своє випромінювання, а це поле може взаємодіяти з полем інших людей і навіть із магнітним полем Землі. Отже, наші почуття — не просто внутрішній досвід, вони вплітаються у живу тканину світу. І що чистіша енергія емоції, то гармонійніший стає світ навколо. Тому, коли ти зцілюєш себе, ти зцілюєш більше, ніж здається. Коли вибираєш любов замість гніву, світова частота піднімається. Квантова емпатія — це не лише про відчуття іншого. Це про відповідальність, усвідомлення, що твоє серце є одним із безлічі сердець, які разом створюють ритм життя на цій планеті. Коли ти усвідомлюєш, що кожна емоція створює хвилю, стає очевидним. Життя — це не лише реакція, це налаштування. Ми всі, мов інструменти у великому оркестрі свідомості. І від того, як звучить твоє серце, залежить гармонія навколо. Якщо в ньому страх, мелодія тремтить і губить ритм. Якщо спокій, усе поле налаштовується у чистий акорд. Твої почуття не вороги, вони вчителі частоти. Коли ти не пригнічуєш емоцію, а спостерігаєш її, вона перестає тиснути. Вона починає текти, і потік завжди очищує. Керувати частотою не означає контролювати. Це означає відчувати глибше, ніж страх. Дихати, коли всередині шторм. Дозволяти енергії рухатися, але не дозволяти їй зруйнувати тебе. Секрет простий — серце. Це найпотужніше джерело електромагнітного випромінювання у тілі. Коли воно відкрите, його частота гармонізує не лише твоє тіло, а й поле людей поруч. Тому поруч із людиною, яка живе з відкритим серцем, іншим стає спокійно, бо вона несе ясність у простір, як вода несе прохолоду в пустелю. Ти можеш навчитися цьому. Щоранку, перш ніж відкрити очі, відчуй своє серце. Не думай, слухай, як воно сьогодні звучить, який тон випромінює. М'який, теплий чи різкий і напружений. Якщо відчуваєш напругу, не відштовхуй її, просто дихай у неї. Свідоме дихання — це спосіб синхронізувати серце і мозок, налаштувати хвилю, щоб вона знову звучала в гармонії з полем. Коли ти у цьому стані, будь-яке слово, погляд, дотик стають передавачами світла. Твоє поле починає випромінювати спокій, і навіть ті, хто не розуміє чому, починають відчувати, що поруч із тобою легше. Так народжується справжня квантова емпатія, не від жалю, а від присутності.
не від реакції, а від гармонії. Ти більше не лише відчуваєш інших, ти піднімаєш їхню частоту, навіть не промовивши жодного слова. Бо врешті-решт найвища форма допомоги — це бути тим, хто світиться. І цей світ передається далі. Коли серце входить у гармонію, воно починає випромінювати хвилі, які впливають на поле інших людей. Тихо, невидимо, але невідворотно. Це явище називають ланцюговим резонансом свідомості. Коли одна людина починає жити у стані миру, вона несвідомо налаштовує навколишніх на ту саму частоту. Пам'ятаєш, як варто лише одній свічці загорітись, і темрява в кімнаті вже не така глибока. Так само і тут. Одне відкрите серце змінює атмосферу всього простору. Це не метафора, це фізика енергії. Дослідження показують, що електромагнітне поле серця розповсюджується на кілька метрів від тіла, але на рівні свідомості воно не має меж. І коли частота серця гармонійна, вона вплітається у колективне поле, створюючи ефект узгодженості. Тому присутність людини зі спокоєм всередині може заспокоїти кімнату, групу, навіть натовп. А присутність людини у страху, навпаки, змушує простір стискатися. Ти можеш помічати це, коли поруч із певними людьми тобі раптом хочеться мовчати, або навпаки, легко дихати і усміхатись. Це не лише психологічний ефект, це взаємодія полів. Ми резонуємо одне з одним, як струни в єдиному інструменті. Саме так працює квантова емпатія. Емоційна чистота однієї людини може стати хвилею очищення для десятків інших, бо поле завжди прагне гармонії. І коли навіть один учасник піднімає частоту, все поле поступово починає звучати в унісон. Тому кожен внутрішній акт любові ніколи не буває особистим. Кожне прощення, кожне усвідомлення, кожне м'яке слово, кожен спокійний подих — це сигнал у поле. І хтось десь у світі раптом відчуває, що стало трохи легше. Ми не можемо побачити ці зв'язки очима, але відчуваємо їх серцем. Бо коли хтось зцілюється, весь світ стає трішки світлішим. Квантова емпатія — це не просто здатність відчувати. Це здатність передавати любов як енергію, яка не потребує дотиків, але торкається всіх, хто готовий відкритися. І що більше людей пробуджується, то частіше поле землі звучить у гармонії. Бо кожне пробуджене серце — це нота в симфонії свідомості людства. І, можливо, саме тому, коли ти відчуваєш тепло без причини, це не твоє. Це хтось десь згадав, що він — любов. Є мить, коли зв'язок між людьми перестає бути метафорою. Коли ти раптом розумієш, ми справді єдиний організм. Не фігурально, не поетично, а буквально єдина система свідомості, у якій кожен із нас — клітина великого серця планети. Коли це серце б'ється гармонійно, на землі панує мир. Коли воно болить, світ здригається. Квантова емпатія — це механізм, через який людство вчиться дихати разом. Бо енергія співпереживання — це не слабкість, а сила, яка об'єднує, коли розум шукає розділення. Подумай, чому під час катастрофи, війни чи радості мільйони людей відчувають одне і те саме одночасно. Це не масова психологія. Це поле серця, що розгортається у колективне відлуння. Кожна думка, кожен страх чи промінь любові вплітаються в цю хвилю, яка проходить через усю планету. І навіть якщо ти сидиш у тиші, твоя свідомість усе одно бере участь у цьому диханні. Твій стан — твій внесок. Коли ти спокійний, земля трохи вирівнює свій ритм. Коли ти вдячний, піднімається колективна частота.
Дослідження показують, що під час масових медитацій чи спільних актів миру змінюється навіть рівень магнітних коливань планети. Свідомість впливає на поле, буквально, і це поле відгукується у кожній людині. Уяви, якщо мільйони сердець одночасно почнуть випромінювати любов, співчуття, ясність. Що станеться з планетою тоді? Можливо, вона зцілиться швидше, ніж будь-яка технологія чи політика. Бо коли ми налаштовуємось на спільну хвилю, страх тане, суперечки втрачають сенс. І залишається лише чисте відчуття єдності, де ніхто не правий і не винний, а є лише різні тони однієї мелодії людського серця. Квантова емпатія — це не нова ідея, це давнє знання, що ми завжди були пов'язані, але забули, як це відчувати. І зараз, коли світ здається роз'єднаним, саме це знання повертається, бо тільки серце здатне побачити цілісність там, де очі бачать хаос. Ми не маємо шукати шлях до єдності, ми вже є ним. Потрібно лише згадати, як звучить цей ритм у собі. Є мить у розвитку свідомості, коли розум більше не є головним навігатором, коли логіка здається занадто повільною, а інтуїція — єдиною дорогою, яка встигає за швидкістю світла. Це і є перехід у нову епоху серцевого розуму, де головним інструментом пізнання стає не аналіз, а резонанс. Ми звикли вважати еволюцію, змаганням виживає найсильніший. Але у квантовому полі свідомості виживає не той, хто сильніший, а той, хто вміє налаштовуватись, хто здатен відчувати іншого настільки глибоко, щоб розуміти його без слів. Це новий тип інтелекту, що народжується не в мозку, а в серці. Його називають емоційною синхронізацією, коли дві свідомості налаштовуються одна на одну і стають частиною одного процесу мислення. У цьому стані немає боротьби за правоту. Є лише обмін як між хвилями, що стикаються і створюють нову форму. Так народжується спільна думка, спільна дія, спільна реальність. Квантова емпатія — це не просто здатність відчувати іншого. Це інструмент еволюції, який дозволяє людству перейти від конкуренції до кокреації, від реакції до співтворення. Коли ти входиш у поле серця, ти починаєш бачити, що кожна емоція іншої людини — це лише варіація тієї ж енергії, з якої створений і ти. Гнів, радість, сум, ніжність — усе це різні ритми одного океану. І коли ти це усвідомлюєш, у тобі народжується безумовне прийняття. Це і є новий етап еволюції, коли любов перестає бути почуттям і стає свідомістю, що мислить через гармонію, а не через поділ. І, можливо, саме тому ти відчуваєш, що останнім часом серце ніби чує більше, ніж раніше, бо світ налаштовується, бо людство переходить у частоту, де думка вже не окрема, вона колективна. І кожен, хто відкриває серце, стає провідником цього нового розуму. Так народжується нова форма життя, у якому любов мислить, а розум слухає. Світ, який ми знали, народився з розуму. Машини, системи, алгоритми — усе створене логікою, яка шукала ефективності. Але новий світ, який зараз зароджується, вимагає іншої частоти співналаштування, де інтелект більше не відокремлений від почуття. Майбутнє не буде побудоване лише на даних. Воно створюватиметься через відчуття, через інтуїтивне розуміння, через емоційний резонанс, який стає джерелом рішень. Бо справжня мудрість народжується не з розрахунків, а з гармонії між розумом і серцем. Уже зараз учені починають відкривати, що наші думки і почуття здатні впливати на матерію.
не лише метафорично, реально. Хвилі свідомості змінюють стан води, електромагнітне поле Землі, біоритми інших живих істот. Ми більше не спостерігачі цього світу, ми його творці. У цій новій епосі квантова емпатія — це не містика, а технологія. Бо кожне відчуття — це сигнал, кожна емоція, код, а любов — це енергія, що синхронізує систему на рівні планети. Подумай, якби люди приймали рішення, відчуваючи наслідки не тільки для себе, а для всього поля, у якому вони живуть, чи були б війни, чи були б екологічні катастрофи, чи існувала б жорстокість. Коли ти відчуваєш біль іншого як свій, тобі більше не потрібно переконувати себе в тому, що варто чинити добро. Це стає природною реакцією, як подих або серцебиття. Квантова емпатія — це серце, яке розширює межі від «я» до «ми». Це здатність жити так, ніби кожен твій крок — це крок цілого людства. І саме ця якість співпереживання, що стало свідомим, є ключем до нової цивілізації. Бо лише тоді, коли ми навчимося відчувати наслідки власних думок і дій, ми зможемо творити не з амбіцій, а з гармонії. Тоді штучний інтелект і технології перестануть бути загрозою. Вони стануть продовженням серця, інструментом співпраці, а не контролю. Світ майбутнього — це не холодна система, а тепла мережа, де інформація передається через енергію любові, де люди знову пам'ятають, що думка — це світло, а почуття — напрямок, і разом вони створюють реальність. Бо все, що ми колись називали чудом, це лише наука, яку людство ще не відчуло. Ми довго будували світ навколо вигоди. Навіть любов часто вимірювали користю, а знання — тим, скільки прибутку воно приносить. Але епоха, що народжується зараз, не питає, що я з цього матиму. Вона запитує, що це створює у полі. Коли люди починають жити з рівня квантової емпатії, суспільство поступово змінює свою архітектуру. Більше не гроші стають основою руху, а енергія взаємного підсилення. Це не утопія, це природна логіка розвитку свідомості. Уяви економіку, де цінність вимірюється не лише матеріальним, а кількістю добра, гармонії, ясності, яку людина приносить у спільне поле. Бізнеси будуються не на змаганні, а на співрезонансі. Коли виграє один, зростають усі. У медицині це вже починає проявлятись. Лікування переходить від боротьби з хворобою до відновлення рівноваги енергії. Лікар стає не ремонтником тіла, а провідником гармонії між свідомістю і матерією. Бо хвороба — це не ворог, а сигнал, що система втратила ритм. В освіті старі методи теж відмирають. Навчання більше не про зазубрювання, а про відчуття істини. Учитель — не джерело знань, а той, хто допомагає розбудити внутрішній компас. Бо кожна дитина вже несе у собі доступ до колективного поля, і завдання освіти — не вкласти інформацію, а навчити налаштовуватись на неї. Навіть політика у новому світі змінюється. Рішення приймаються не через боротьбу, а через спільну хвилю серцевої синхронізації. Коли лідери навчаються слухати не голос натовпу, а пульс спільного поля, де правду не можна купити чи довести її, можна лише відчути. Це не фантазія, це вже початок переходу. Земля піднімає свою частоту, і старі системи, побудовані на страху, просто не витримують нової вібрації. Виживає те, що резонує з любов'ю. Розпадається те, що з нею не в унісон. У цьому і полягає справжня революція. Революція невидима, але потужна, що починається не на вулицях, а в серці кожної людини. Бо світ майбутнього не потрібно створювати, його потрібно відчути,
і він почне розкриватись сам. Там, де колись була боротьба, з'явиться співтворення, де панувала вигода, народиться баланс, де було «я» постане «ми». І тоді людство згадає, що воно не мешканець планети, а її дихання. Коли людина входить у стан квантової емпатії, її енергія починає змінювати простір довкола. Не метафорично, буквально. Поле серця має потужність, яку сучасна наука лише починає вимірювати. Воно сотні разів сильніше за поле мозку. І саме через нього Всесвіт щитує твої наміри. Світ починає відповідати на частоту, на якій ти звучиш. Коли твої думки, хаотичні події навколо теж стають безладними. Але коли в тобі народжується гармонія, життя ніби починає підлаштовуватись під твій ритм. Люди, які несуть таку енергію, часто навіть не говорять багато. Їхня присутність вже лікує. У них легше дихати, з ними спокійно навіть тим, хто звик жити в напрузі. Бо через них тече хвиля узгодження, яка впорядковує все навколо думки, стосунки, навіть події. Так проявляється те, що древні називали польовою мудрістю, коли людина не діє через контроль, а дозволяє енергії рухатись через неї. Тоді будь-яка дія, м'яка, але надзвичайно точна, будь-яке слово, ненав'язливе, але має силу змінити чиюсь свідомість. У такому стані навіть час поводиться інакше. Зникає відчуття поспіху. Події починають траплятись тоді, коли ти до них дозрів. Немає випадкових зустрічей, немає невчасних втрат. Є лише ритм, у якому Всесвіт грає разом із тобою. Ти ніби входиш у простір співналаштування, де все відгукується майже миттєво. Подумав і отримав знак, відчув і побачив підтвердження. Бо поле свідомості відповідає не на твої слова, а на твою вібрацію. Саме тому енергія серця — найточніший компас. Вона завжди знає, коли час діяти, а коли просто бути. Вона з'єднує тебе з більшим планом. Тим, де твоє життя не хаотичне, а музично точне, як симфонія, у якій кожен звук на своєму місці. І коли ти починаєш жити з цього стану, страх втрачає сенс. Бо ти відчуваєш, усе, що трапляється, це не покарання і не винагорода, а відображення тієї хвилі, на якій зараз звучить твоє серце. Ти вже не намагаєшся керувати реальністю, ти її читаєш. І читаючи, твориш разом із нею. Це і є справжнє пробудження — жити так, щоб кожен подих був діалогом із Всесвітом. Коли серце людини пробуджується, воно починає чути інших не вухами, а частотами. І тоді стосунки перестають бути обміном слів, вони стають обміном світла. Ти відчуваєш людину ще до того, як вона щось скаже. Ти розумієш її біль, навіть якщо вона мовчить. Бо між вами працює не логіка, а поле. Воно старше за мову, глибше за думки і чистіше за будь-які пояснення. Це і є квантова емпатія у стосунках, коли любов більше не потребує доказів. Вона просто є, як тиша між нотами, яка робить музику живою. У цьому стані зустріч двох людей — це не випадок, а точка перетину двох орбіт, які давно кружляли у спільному ритмі. І коли вони торкаються, світ навколо ніби зупиняється на мить, щоб почути їхнє дихання. Так народжується справжня близькість не через потребу, а через впізнавання. Ти не хочеш володіти іншою людиною, бо розумієш, вона — частина того ж потоку, у якому рухаєшся ти. Її щастя стає твоїм щастям, її спокій — твоїм спокоєм. Це не романтика, це духовна фізика. Коли двоє синхронізуються на рівні серця, їхні поля об'єднуються у єдину систему.
І ця система сильніша за будь-яку окрему частину. Вони лікують одне одного просто присутністю, навіть через відстань, бо любов не знає простору. Тоді стає зрозуміло, чому деякі зустрічі називають доленосними. Це не випадок, це збіг вібрацій. Дві душі, що колись розійшлись у просторі, знову знаходять одна одну, щоб завершити коло або відкрити нове. Так працює пам'ять серця, вона не забуває тих, з ким колись звучала в унісон. І коли час приходить, вона знову налаштовує тебе на ту частоту. Ти впізнаєш її не очима, а всім своїм єством. Квантова емпатія у стосунках – це не про контроль і не про залежність. Це про чистий обмін енергією, де обидва зростають, бо дивляться в один бік у напрямку світла. І, можливо, саме це найглибше пояснення любові. Не притягання, а згадування. Бо справжня близькість – це не нова історія, а продовження старої, яку душі вже почали колись. У тиші до народження часу є зустрічі, які не минають. Вони залишаються в полі назавжди, як спалахи світла, що одного разу торкнулися серця і переписали всю його геометрію. Коли ти зустрічаєш людину, яка торкає тебе до самої суті, це не випадковість і не романтична історія. Це подія душі. Вона приходить не для комфорту, а для еволюції. Такі зв'язки не завжди легкі, іноді вони болять, бо пробудження рідко буває м'яким. Справжня любов не лише гріє, вона висвітлює. А світло, коли входить у тінь, змушує нас побачити те, що ми намагались приховати навіть від себе. Тому багато хто тікає від кармічних зустрічей, називаючи їх важкими, хоча насправді це найцінніші вчителі. Бо лише через глибокі почуття, через зіткнення полярностей душа згадує, хто вона є. У квантовій емпатії немає випадкових зв'язків. Кожна людина, яку ти зустрічаєш, це дзеркало певної частоти у тобі. Один пробуджує твою ніжність, інший – страх, третій – силу, четвертий – віру. І всі вони потрібні, щоб ти навчився бачити себе цілісно. Коли серце розривається від любові чи втрати, це не кінець, це розширення. Бо біль відкриває простір, у який може увійти більше світла. Тільки через переживання ми набуваємо здатності відчувати глибше. Так душа росте, не через комфорт, а через доторки до істини. І кожна зустріч, навіть та, що закінчилась, ніколи не зникає безслідно. Вона залишається в тобі як частинка нового усвідомлення. Коли ти приймаєш це, розлука перестає бути трагедією, вона стає переходом. Бо істинна любов не вимагає присутності, вона просто є. Вона продовжує жити у полі, в пам'яті серця, у тихому резонансі, який не вмирає навіть тоді, коли тіла розходяться у різні боки. Так енергія кохання, пройшовши через випробування, стає знанням. І душа, переживши біль, виходить із нього не зламаною, а яснішою. Бо кожна енергетична зустріч – це не історія про когось, це історія про тебе. Про те, як ти вчишся любити не через страх втрати, а через розуміння єдності. І тоді ти вперше відчуваєш, любов – це не шлях до когось, а шлях до самого себе. Після великих зустрічей, після болю, який відкриває серце, настає тиша. Не порожня, а священна. Тиша, у якій ти вперше відчуваєш себе цілком без іншого, без потреби, без очікування. Це не самотність, це повернення до джерела. Бо коли душа проходить крізь полюси, пристрасть і втрату, підйом і падіння, вона раптом усвідомлює. Любов ніколи не була зовні. Вона завжди текла зсередини, цей момент, як пробудження після довгого сну. Ти розумієш, що шукав не людину,
а відображення своєї власної сутності. Кожна зустріч, кожне «я тебе люблю» було лише кроком до того, щоб колись сказати «я люблю життя». Так любов перестає бути емоцією і стає станом свідомості. Вона більше не приходить і не зникає, вона просто є, як світло, яке не потребує причини, щоб сяяти. У цьому стані серце розширюється настільки, що більше не бачить меж між «я» і «світ». Ти відчуваєш біль інших, як свій радість, як свою, і водночас усвідомлюєш, що все це — один і той самий рух енергії. Це і є вища форма квантової емпатії, не коли ти співчуваєш, а коли стаєш усім, що є. Ти вже не шукаєш гармонії, ти сам нею є. Твої думки, дії, навіть мовчання поширюють цей резонанс довкола. Люди поруч починають змінюватись, навіть не розуміючи чому. Простір стає м'якшим, час спокійнішим, життя більш узгодженим. Бо через тебе проходить хвиля чистоти, яку можна лише відчути. І тоді любов набуває нового значення. Вона більше не про нас двох, вона про все. Про дерева, що дихають у такт з тобою, про очі незнайомця, які посміхаються без слів, про дощ, що торкається шкіри, як благословення. У цьому стані навіть звичайні речі стають священними. Бо ти бачиш у кожній миті, у кожному атомі, пульсує та сама енергія, що колись називалась любов'ю, а тепер стала самим життям. І тоді ти більше не прагнеш кохати, ти випромінюєш. Не тому, що мусиш, а тому, що інакше вже не можеш. Бо коли серце нарешті згадує, хто воно є, все довкола теж починає згадувати. Є момент, коли любов, що колись належала лише тобі, стає силою, яка починає дихати через усе людство. Ти більше не розділяєш світ на «я» і «інші», бо відчуваєш, немає інших. Єдине поле, єдине биття, єдиний подих. У цьому стані навіть одна людина може змінювати простір довкола себе. Бо серце, яке живе у чистій чистоті любові, випромінює хвилю, що розходиться на кілометри, і ця хвиля має силу гармонізувати. Ти можеш сидіти у тиші, а поруч хтось, не розуміючи чому, раптом відчує полегшення. Ти можеш мовчати, а люди навколо почнуть усміхатись. Ти просто є, і саме твоя присутність нагадує іншим, що все не так складно, як здається. Так працює польовий ефект серця, невидимий, але вимірюваний. Коли внутрішня гармонія однієї свідомості починає перебудовувати колективне поле. Як камінь, кинутий у воду, вона створює концентричні кола впливу. І чим чистіші твої наміри, тим далі сягає хвиля. У моменти світових криз, воєн чи катастроф саме ці серця тримають рівновагу планети. Вони, мов енергетичні якорі, що не дають полю свідомості впасти в хаос. Їхній спокій — не байдужість, а тиха сила, яка тримає світ від руйнування. Коли таких сердець стає більше, земля починає дихати рівніше. Клімат, магнітні поля, навіть біоритми планети реагують на це узгодження. Бо людство і земля — одна система, один організм. Ти не просто мешканець планети, ти — частина її енергетичного тіла. І коли твоє серце пробуджується, воно зцілює не лише тебе, а й частинку колективного болю людства. Це і є справжнє служіння, не жертовність, а природна дія через стан буття. Бути світлом не означає рятувати когось. Це означає світити настільки ясно, щоб інші згадали, що вони теж світло. Одна людина у гармонії дорівнює тисячам, що живуть у страху. Бо частота гармонії завжди сильніша за хаос. Вона не бореться, вона впорядковує. І кожного разу, коли ти вибираєш спокій, ти зцілюєш частину світу.
Світ не змінюється законами чи урядами, він змінюється полем серця. Кожен усвідомлений подих, кожна мить доброти, кожне пробачення — це хвиля, що повертає землі рівновагу. Бо любов — це не емоція, а енергія, яка будує реальність. І саме ти — її провідник. Коли все більше сердець налаштовуються на хвилю любові, світ непомітно змінює свій напрям. Не через реформи, не через революції, а через зміну частоти. Бо цивілізація народжується не тоді, коли ми винаходимо нові технології, а коли вчимося відчувати одне одного глибше. Ми стоїмо на порозі цієї нової епохи. Світ, який ми знали, роз'єднаний, побудований на страху, конкуренції, ілюзії браку, починає розчинятись. Його замінює інша система свідомість, що мислить через серце. Це не фантастика, це біологія еволюції. Людство переходить із режиму виживання у режим резонансу. Ми вчимося не боротись за місце під сонцем, а створювати простір, де сонця вистачає всім. У новій цивілізації цінністю стає не контроль, а довіра до поля. Бо коли ти розумієш, що свідомість з'єднана, ти перестаєш штовхатись ліктями. Ти дієш із розумінням, що кожен твій крок змінює траєкторію цілого. Тут співпраця замінює конкуренцію, інтуїція замінює страх, а творчість стає головною валютою. Ми починаємо жити не проти світу, а разом із ним. У таких спільнотах люди більше не приховують емоцій, бо розуміють, енергія, яку ти носиш у собі, все одно відчутна в полі. Тому чесність, доброта, прозорість стають не етичними правилами, а законами енергії. Технології майбутнього працюватимуть не на змагання, а на посилення зв'язку між людьми. Медицина навчиться відновлювати гармонію тіла через частоту любові та резонанс серця. Освіта стане не запам'ятовуванням, а мистецтвом згадування своєї суті. Так народжується нова форма суспільства — цивілізація узгоджених сердець, де кожна людина — не гвинтик системи, а вузол світла у безмежному полі. І коли ці вузли резонують одночасно, виникає щось, що древні називали «золотим віком». Бо золота ера — це не міф і не майбутнє. Це частота, до якої людство лише налаштовується. І що більше ми відчуваємо, а не просто думаємо, тим ближче ми до неї. Ми вже входимо в неї. Тихо, без фанфар і без страху, з кожним подихом, з кожним актом любові, з кожним серцем, яке вибирає бути свідомим. Настає мить, коли шлях більше не потрібен. Ти перестаєш шукати світло, бо розумієш, ти і є світло. Квантова емпатія, про яку говорили як про феномен, стає твоїм природним станом. Ти не намагаєшся відчувати інших, ти живеш у цьому відчутті, як риба живе у воді. Твоя свідомість розчиняє межу між всередині і ззовні. Ти більше не запитуєш, де мій шлях, куди йти, що робити, бо бачиш, що саме життя і є рух любові. Ти просто дихаєш, і Всесвіт дихає разом із тобою. Кожен подих — це мікрокосмічний акт єднання, кожна думка — хвиля, що торкається нескінченних горизонтів поля. І ти розумієш, не існує випадкових людей, неправильних подій чи втрат. Є лише нескінченна танцююча геометрія енергії, що віддзеркалює тобі твої ж частоти. У цьому усвідомленні зникає страх, бо страх живе лише там, де є ілюзія розділення. А коли ти бачиш себе у всьому, кого боятися, кого судити, кого звинувачувати, якщо всі — це ти в різних формах досвіду, тоді любов перестає бути дією, вона стає станом буття. Ти не випромінюєш її, бо це звучало б так, ніби вона окрема від тебе.
Ти сама її форма, її подих, її хвиля, її голос. І коли ти мовчиш, любов говорить. Коли ти рухаєшся, любов дихає через тебе. Коли ти торкаєшся світу, він відповідає тобі тим самим світлом. Ось так народжується новий тип людини, не духовний учень, не шукач, не пророк, а свідома присутність, яка просто є. Людина, у якій Всесвіт пізнає самого себе. Це не кінець історії. Це початок нового рівня співтворення. Бо коли ти живеш у гармонії з полем, життя перестає бути випадковістю і стає співрозмовником. І тоді нарешті приходить розуміння. Бог не десь, Він тут, у твоєму диханні, у твоєму погляді, у тій миті тиші між ударами серця, де світ і душа звучать в унісон. І в цьому унісоні ти вперше чуєш справжній звук творіння, чисту ноту любові, з якої все почалося. Бо ти і є той звук. І він ніколи не зникає.